Як виглядає армійський бардак, добре знають ті, хто служив у війську. Резервісти та добровольці, йдучи на призовні пункти, вірили, що війна змінила армію. На навчальних полігонах вони відновлять свої навички, опанують бойову техніку та зброю і підготовленими підуть захищати батьківщину. Та їхня віра розвіялася у перші ж тижні. Бо замість зброї в руках – лопати і мітли, замість стріль – походи у самоволку за самогонкою, замість тактичних занять – розгадування кросвордів. А потім ці ж бійці на передовій вчаться воювати ціною власного життя. У репортажі Тетяна Іванченко – непарадна правда буднів в учебках. Це не бойовики з банд ДНР ділять награбоване. Це лаються наші захисники, щоправда, далеко від лінії фронту. Місце сутички з бойовими пострілами у повітря. Військова частина в селі Дівочки на Київщині. Сварка спалахнула тому, що бійці не вишикувалися на плацу перед походом у їдальню. Слово за словом, і в хід пішли аргументи калібру 9 міліметрів. Такі історії – не виняток. Останніми місяцями – це закономірність. Около 8 случаев, несколько из них с летальным исходом, да, вот, ну вот в этом расположении, когда кто-то напивался или случайно стрельнул, ну, были патроны, и кого-то там попал, или вот не случайно стрельнул, кого-то попал. А на днях у нас был случай, что тоже один человек так хорошо очень принял спиртного, да, и вот то ли обиделся он на кого-то, то ли нет, просто стрельнул куда-то в сторону, но буквально там через соседнюю палатку это пролетело, ну, пролетело возле человека, да, к счастью, там Бог уберег, ну, такое бывает. Да, то есть печально. У військових частинах разом із добровольцями і мобілізованими оселилися безлад, байдики і пияцтво. Високі військові чини навідуються з перевірками. Витираючи після інспекційного обіду масні підборіддя, їдуть, нічого не помітивши. Олексій на полігоні «Широкий лан» третій тиждень, а в ролі добровольця – третій місяць. Замість військової підготовки часто опановував навички дроворуба, водоноса та прибиральника. Вночі призвичаєвся спати в бушлаті і звик місити багнюку. Бурлики на Волгі. Так і живуть, гріючись однією на 25 людей буржуйкою та місцевим самогоном. За свої кровні купують запчастини до техніки, на якій колись і поїдуть на війну. 80% цих машин були неробочі, коли ми сюди з'явилися. Ну, сказали, ну, от ремонтують. Подогріватель даже мотора люди іщуть за свої деньги. Аргонну сварку іскали. Ну, тобто, от ми приналежимо самі собі. На годиннику полудень. Усі мобілізовані на бойових позиціях, тобто на ліжках. Перед вами звичайний день добровольця у Дівочках. 40-річні чоловіки, які прийшли вчитися військової справи, читають газети і розв'язують кросворди. Це класні заняття. До цього бачили основне наше времяпрепровождення. Так у нас організовано заняття. Несемо наряди, либо спимо. В ожиданні того, щоб хто там... теоретическое, либо практическое желательное, конечно, занятие. Это называется самоподготовка. Я сюда ж прийшов не для того, щоб посходити по нарядам. Я ставив роботу і пішов. Тобто я повістки не ждав. Мобілізовані у Дівочки приїхали наприкінці серпня. Навчання тривало аж 2 тижні. Хлопці вистріляли по 20 набоїв, а потім майже 2 місяці на собі перевіряли давнє солдатське прислів'я. Хто в армії служив, той у цирку не сміється. Примірно, треба було там підмітати листя попадлі, підмітати плац. Там є у кожного дивізіону свої участки. Либо там пособирати десь бумаги. Ми оружие в руках не держали після курсу обучення. То есть, начиная с 16 числа, мы никакого отношения к оружию не имели, кроме как штык-ножу, который выдавались на несение кормной службы. Если бы еще неделю нас не отправили, то где-то вот уже, скажем так, по последнюю неделю пить начали всех, кто даже не пил. Зверніть увагу, це військові квитки. В них від руки зроблено запис про навчання курсанта. Ні печатки частини, ні підпису командира, нічогісінько. І це після 2 місяців так званої служби. Якщо державі не потрібні захисники, тоді нащо тримати людей у частинах і витрачати бюджетні гроші на міфічну підготовку? –
Едіка ми зустріли випадково, коли їхали у військову частину Десна. Вже у машині дізнаємося, що він пройшов Майдан, а влітку вирішив піти у добровольці захищати державу. Тоді і уявити не міг, що чекає попереду. Я в зводі протитанкової боротьби, я мав справу тільки з автоматом. Ну що тут була? Так це я вам зауважу, деякі не стріляли із подствольного гранатомета. Як вас зараз відправляють в АТО? Чим це чревато для вас? А чим чревато, якщо непідготовлених людей відправляють на війну? Куча трупів. Просто. Просто це звичайне м'ясо. У перші дні 4 епілепсика впали. Ви уявляєте, якби цей епілепсик дійшов до полігона, йому дали автомат, і йому епілепсія його ухватила в той момент, коли він очередями стріляв по мішені. Це ж не тільки в Десні, це Гончаровськ, Яву, це скрізь по всій Україні. Скажіть, як ситуація? Це не армія, це просто повний пі***. На цьому відео деталі побуту, в яких живе Едуард з побратимами. Очевидно, саме так в учебці готують до важких фронтових умов. Це ось так ми спимо третій місяць. Ось спальник, каремат, пружина. Тоненький спальничок, літненький. Каремат, пружина. Це оце кровать бійця. За два тижні очікувань Міністерство оборони таки не дало нам офіційного дозволу навідатись у ці 3 військові частини, де чиниться таке неподобство. Воно й не дивно, кому хочеться, щоб журналісти побачили справжню картину, яка суттєво відрізняється від бравурних реляцій і парадних показух. Кому кортить отримати поміж лампасів чи попапасі за те, що територія військової частини – режимний об'єкт зі зброєю, навіть не охороняється. Ну, в принципі, от зараз ви побачите, як легко може потрапити на територію частини, не проходячи через КП. Ну, така от проволока, яка, я не знаю, які вона функції, захисні, не захисні. Ну, і, в принципі, це те, що можна назвати, я не знаю, забор. Я можу стати на ній. Ну, все, в принципі, я на території частини. У такий спосіб, втомлені байдикуванням і неясними перспективами служиві, ходять до місцевих наливайок, де опановують мистецтво дегустації самогону та пива. У такий спосіб повертається й самоволок, зганявши додому помитися. Доки ми готували до ефіру цей репортаж, наших героїв перекинули ближче до передової, на нові навчання, на яких неясно, чого одержуєш більше – військових навичок і прагнення піти в бій, чи бажання втекти від згаяного часу і зведеного на нівець бойового духу. Тетяна Іванченко, «Дістало». Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.